Вітаю всіх глядачів каналу ТТБ. Ви дивитесь програму «На часі». І сьогодні у нашому випуску ви дізнаєтесь, як зареєструвати власний бізнес, не виходячи з дому. Міністерство юстиції запустило проект, який дозволяє заощадити час і гроші підприємців. Отож, як зареєструвати власний бізнес в електронному режимі, а також як отримати виписки та довідкові дані про власну компанію в інтернеті, нам розповість Тарас Ліщина, начальник відділу управління державної реєстрації головного територіального управління юстиції в області. Вітаю вас, пане Тарас. Отож, не так давно у нашій студії ми спілкувалися з міністром юстиції України, так, Павлом Петренком, і вже тоді він нам розповів про законопроект, тоді ще так, законопроект про дерегуляцію і спрощення умов ведення бізнесу. Ну, можливо, тоді не надто все зрозуміли наші глядачі, так, чого саме буде стосуватися, так, цей закон про дерегуляцію, вже він вступив в дію, наскільки я розумію, з квітня місяця, так? Так, справді, так. Отож, поясніть нам, будь ласка, наскільки буде спрощення умов ведення бізнесу, так, і що взагалі передбачається дерегуляція? Справді, 5 квітня набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення умов ведення бізнесу, тобто закон про дерегуляцію, який був прийнятий Верховною Радою 12 лютого 2015 року. Отже, даний закон спрощує умови ведення бізнесу з наступних аспектів. Перше, даний закон дозволяє окремим суб'єктам, не тільки державним реєстраторам, приймати документи на первинну державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Тут зупинимося детальніше. Тобто раніше реєструвати підприємство так могли лише органи юстиції, так? Так. Відтепер? Відтепер і надалі органи юстиції будуть реєструвати, але приймати документи для зручності громадян будуть також центри надання адміністративних послуг, а в перспективі планується, що і будуть надавати, приймати документи, нотаріуси, сертифіковані банки. Тобто надання адміністративних послуг планується, цей закон запроваджує надання адміністративних послуг за принципом фронт-офісу і бек-офісу. Тобто в даному випадку ми говоримо про те, що розширене коло фронт-офісу, тобто центри надання адміністративних послуг, в перспективі нотаріуси, я так розумію, а також сертифіковані банки. Я так розумію, щоб не було, звісно, черг, щоб не було так просто розширити кількість установ, щоб було простіше звернутися, можливо, в банк набагато простіше, ніж так ви стоїте в черзі так до управління юстиції, якщо багато було навантаження на управління щодо реєстрації. Саме так, тому що це робиться для зручності громадян, але щодо прийому документів, але бек-офіс все рівно буде знаходитися в управлінні юстиції і реєстраційні дії буде вчиняти державний реєстратор, який знаходиться в структурі управління юстиції. Ну, тобто можна назвати ці всі сервіси новими. Тобто раніше такого не було. Що стосується оплати, тобто як чи можна буде тепер з новим законом, з новими правилами здешевити і процедуру реєстрації і. Крім того, що ці сервіси можна назвати новими, їх ще й варто назвати надзвичайно прогресивними. Щодо відповіді на ваше запитання про оплату, то первинна реєстрація юридичної особи, а також первинна реєстрація фізичної особи взагалі відмінена. Для стимулювання розвитку і започаткування бізнесу реєстраційний збір відмінено. Раніше він складав для державної реєстрації юридичної особи 170 гривень, тобто 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а для державної реєстрації фізичної особи підприємця він складав 34 гривні, тобто 2 неоподаткованих мінімуми доходів громадян. Зараз він відмінений. Це теж варто вважати досить прогресивним рішенням. Тобто, щоб зареєструвати підприємство? Я знаю, що це, в принципі, може стосуватися і багатьох працівників, підприємців, які працюють зараз нелегально, можливо, через те, що було дуже складно десь зареєструватися, треба виставитися в чергах, треба обходити багато установ, тому що і стати на облік в податкову, в статистику, так, в органи статистики, в органи пенсійного фонду. От зараз давайте порівняємо, як було, скільки часу потрібно було затратити раніше, і як тепер. Давайте розпочнемо з юридичних осіб, або з фізичних, простіше, з фізичних осіб, тобто це індивідуально фізична особа, підприємець, яка започатковує власний бізнес індивідуально. Фізична особа повинна була
прийти до державного реєстратора, подати карточку встановленої форми. Тобто до вас, форми, юстиції? До нас, юстицію. Угу. Повинна була сплатити 34 гривні, повинна була також подати копію паспорта і кода. В даний час, якщо фізична особа і державна реєстрація тривала 2 робочих дні. В даний час термін державної реєстрації, згідно закону про дерегуляцію, скорочений, він складає не пізніше наступного робочого дня. Окрім того, фізична особа, яка має намір стати підприємцем, може, якщо вона має ключ електронного цифрового підпису, вона може відсканувати ці документи і засобами електронного зв'язку передати державному реєстратору. І в такому випадку відбудеться, якщо документи належно сформовані і є повний їх перелік, в даному випадку буде проведена електронна державна реєстрація. Це ми зараз говоримо за такий онлайн-сервіс. Це так, онлайн-сервіс. Угу. Що стосується юридичних осіб, там, напевно, набагато більше документів. Ну, що стосується юридичних осіб, також скорочено термін реєстрації. Раніше він складав 3 робочих дні. Зараз цей термін складає день подачі документів. Тобто державний реєстратор оперативно повинен провести правову експертизу і прийняти рішення про державну реєстрацію, якщо належно оформлені документи, або про відмову у державній реєстрації. Окрім того, також відмінена плата. При тому варто зазначити, що... Раніше яка плата? 170 гривень. Тобто зараз все безкоштовно? Безкоштовно первинна реєстрація. А внесення змін до установчих документів коштує 60 гривень 90 копійок. Ну, тобто незначні суми? Угу. Відносно незначні, так. Зараз вони, розрахунок їх проводиться, це називається адміністративний збір, і розрахунок проводиться від мінімального розміру заробітної плати. 0,05 складає. Також ви ще запитали з приводу обміну між реєстрами. Справді, після того, як проведена була державна реєстрація в управлінні юстиції юридичної або фізичної особи, вони повинні були... Сам підприємець. Суб'єкти, сам підприємець повинен був йти... Йти у всі органи, всі інстанції, органи, всюди реєструватися, ще раз подавати документи. Робити постановку на облік. Зараз врегульовано даний напрямок шляхом електронного обміну. Тобто обмін даний триває не більше 3 днів, і в кінцевому результаті заявник отримує виписку, в якій є відомості про постановку на облік і в пенсійній, і в пенсійному, і в фіскальній службі, і в органах статистики. Тобто все робите ви, все робите в режимі онлайн? Швидше робимо, ми тільки допомагаємо, а все зазвичай робить... Але не виходячи з дому в режимі робить обладнання, яке обмін реєстру, яке дозволяє зараз сучасні досягнення техніки. Потрібно цифровий електронний підпис, так? Потрібно цифровий електронний підпис. Це обов'язково, підпис. Це щоб, обов'язково щоб онлайн зареєструватися. Щоб онлайн зареєструвати, тому що з метою уникнення порушень закону може бути це зроблено не тією особою, яка бажала це зробити. З метою уникнення фальсифікації обов'язково повинен бути посилений ключ електронного цифрового підпису і в такому випадку може бути успішно проведена державна реєстрація, первинна державна реєстрація фізичної особи або підприємця, або юридичної особи. Ну, такий електронний підпис важко виробити взагалі серед наших підприємців? Це популярно? Є сертифіковані, центри. Окрім того, як відомо, всі підприємці зараз дають електронну цифрову звітність, електронну звітність в Державну фіскальну службу. Тобто це не є великою проблемою. Це не є на даний момент надзвичайно популярне явище, але ми до цього йдемо. Тому що все-таки, особливо під час реєстрації, державної реєстрації юридичної особи, є перелік установчих документів. Якщо їх особливо готує не юрист, а особи, які хочуть започаткувати дану юридичну особу, можуть виникати певні складності в виготовленні даних документів. Тому державний реєстратор надає консультації, і це таким способом ми уникаємо відмов до державної реєстрації. В законі є ще такий термін, принцип екстериторіальності. Тобто, що це означає? Що можна зареєструватися, живучи в Тернополі, зареєструвати підприємство в іншому місці? Ну, тобто, чи... Закон справді, проект закону, який розробляє Мін'юст, справді планує, що в сфері державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців по всій території України буде діяти принцип екстериторіальності. Тому що згідно закону України
нині діючого про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, державна реєстрація проводиться за місцем знаходження. Якщо буде Верховною Радою прийнятий оцей закон, то в такому випадку справді можна буде звернутися до будь-якого державного реєстратора України і провести державну реєстрацію юридичної особи або фізичної особи підприємця. Ну, можна це ж буде зробити і онлайн. Тобто можна буде зробити це. Можна із за кордону зареєструвати підприємство в Тернополі. Можна зареєструвати, будучи в Італії на заробітках, так можна зареєструвати підприємство. Скажіть, ну, можливо так, можливо ні. Хто тоді буде провадити діяльність, якщо особа знаходиться за кордоном? Ну, але зареєструвати. Зареєструвати можна. Реєстрацію. Скажіть, чи багато вже, ну, взагалі, як часто реєструються підприємці в нашій області? Чи є у вас дані, скажімо, за останній рік порівняно, чи в нас збільшується кількість підприємців юридичних, як фізичних осіб? Чи навпаки, зараз у зв'язку з такою нестабільною фінансово-економічною ситуацією, все-таки поки що не наважується ставати підприємцями і запроваджувати власний бізнес? Якщо порівняння, однозначно перевагу мають фізичні особи-підприємці. Тобто це люди, які працюють самостійно, без... Працюють самостійно, без створення юридичної особи. Без працівників, так? Зараз, по статистичній інформації, станом на сьогоднішній день, у місті Тернополі зареєстровано близько 17 тисяч фізичних осіб-підприємців. І зареєстровано орієнтовно 7800 юридичних осіб. Угу. По області зареєстровано, тобто це третина по всій області. В області зареєстровано десь близько 18 тисяч юридичних осіб в Тернопільській області і зареєстровано близько 42 тисяч фізичних осіб-підприємців. Угу. Тобто в 2,5-3 рази переважають фізичні особи-підприємці. Вже цього року, ну, тобто, багато зареєструвалося, маю на увазі, якщо порівнювати минулі роки, чи багато з'являється нових підприємців? Ну, станом на зараз недостатньо багато. Це пов'язано, ми в перші 2 місяці спостерігали тенденцію до, навпаки, припинення державної реєстрації фізичних осіб-підприємців. Тобто закривалися? Так, проводили державну реєстрацію припинення, як ви кажете, закривалися. Це було пов'язано з тим, що набули чинності певні зміни в законодавстві, згідно яких, незалежно від того, чи підприємець провадить свою підприємницьку діяльність, чи не провадить, він зобов'язаний був сплачувати єдиний соціальний внесок щомісяця, який складав 430 гривень. Але це, з однієї сторони, і добре, тому що оновилися облікові дані, оновилася інформація, яка знаходиться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. І були навіть такі особи, які були зареєстровані, фізичні особи-підприємці, які зареєстровані були 15-20 років тому, і вони вже навіть забули, що в них була зареєстрована така підприємницька діяльність. Реєструючись, потрібно вписувати галузь своєї діяльності? Так, є. Тобто повідомляти, чим ми будемо займатися? Є види діяльності, вони є в відкритому доступі в мережі інтернет, вони також є у кожній реєстраційній службі, в залежності від тих напрямків, які має намір здійснювати фізична особа чи юридична особа, вони вибирають, вписують в реєстраційну картку і, відповідно, ці дані з паперової електронної картки встановленої форми переносяться в єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб. В нашій області підприємці в якій галузі найбільше задіяні? Торгівля? Підприємці, так. Орієнтовно це роздрібна торгівля і надання послуг. Скажіть також щодо онлайн-реєстрації, так, може, для громадян трошки не зовсім зручно, це щось таке нове, і взагалі міністр юстиції свого часу, ну, є чим похвалитися, тому що перше міністерство, яке взагалі запроваджує онлайн-сервіси. І окрім того, що зареєструватися можна, так, не виходячи з дому, онлайн, не знаю, чи хтось насмілиться, поки що, до речі, вже є випадки, коли реєстрували підприємство онлайн. Так, звичайно. Самі це не є достатньо поширене явище, але ним користуються. Mm-hmm. Декілька десятків фізичних осіб підприємців і, можливо, з десяток юридичних осіб в Тернопільській області, і не тільки по місту Тернополя, а по районах, зареєстровані саме в режимі онлайн. Угу. Ніхто нікуди без не їздить. Без візиту до державного реєстратора. І не їздить, і не ходить. Дуже зручно, тому що, можливо, якісь корупційні складові уникнути, так? Тому що чим менше спілкуєшся з чиновником, з посадовцем, тим, звісно, ну, тим ліпше, тому що
комп'ютер не обманеш, не збрешеш. Однозначно. Скажіть, окрім того, що можна зареєструватися, можна отримати якісь документи в інтернеті. Як було раніше? Тому що підприємцям зазвичай потрібні якісь довідки, кудись щось заносити, щось десь. Ну, я особисто не стикалася, на жаль, не приватний підприємець, не бізнесмен, можливо, бізнес-леді буду в майбутньому. Але от знаю, що в принципі є така була складність для підприємців. Скажіть, що як було і як буде зараз? В даному напрямку ми досягли досить високого прогресу, і ми маємо чим гордитися. Але це питання вже було на часі, тому що 4,8 мільйона звернень до нас було з приводу надання різноманітних інформацій з реєстрів. Тобто це була велика кількість людей, які бажали отримати ті чи інші відомості з реєстру. Тобто ці дані кудись потрібні, в якісь служби, так? Звичайно, для провадження підприємницької діяльності потрібно, для відкриття рахунку відомості з реєстру потрібні, для участі в державних закупівлях такі відомості потрібні, для отримання певної ліцензії, певного дозволу в залежності від виду діяльності такі документи потрібні. Звичайним громадянам для оформлення різноманітних пільг, субсидій, довідка від державного реєстратора про те, що вона не займається підприємницькою діяльністю, теж потрібна. І для цього люди раніше мали йти, чи підприємці, чи фізичні особи мали йти до вас, так, в управління юстиції, і ви виписували так таку довідку, як це виглядає? Була встановлена наказом Міністерства юстиції України процедура. Згідно даної процедури, заявник повинен був заповнити, знову ж таки, встановлену наказом Міністерства юстиції України форму, подати цю форму державному реєстратору, провести в відділенні банку або банківській установі оплату. І після того, очікуючи залежності від виду документів від 2 до 5 днів, отримати свій бажаний документ. Який діє один раз? Який діє один раз. Якщо йому потрібно було подати документ оригінал в іншу установу, він змушений був цю процедуру проходити повторно. Ксерокопію не можна було зробити? Зазвичай не приймали. Хотіли з підписом і початку від державного реєстратора. Тобто якийсь отримати документ будь-який про впровадження своєї діяльності, так треба було скільки багато... Стільки примірників брати в державного реєстратора. Тепер. Варто звернути увагу, що близько половини навантаження державного реєстратора це складало, власне, надання відомостей з єдиного державного реєстратора, реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців в формі виписки, витягу, довідки. Тепер все зроблено сучасно і прогресивно. Це вдалося досягти завдяки тому, що прийнято розпорядження Кабінету міністрів від 18 березня 289, а також внесено зміни в закон про державну реєстрацію, в яких чітко вказано про те, що електронні документи мають однакову юридичну силу з паперовими документами, згідно закону України про електронні документи та електронний документообіг. Тобто документ виготовляється на звичайному аркуші паперу. На даному документі немає реквізитів установи, яка його видала. На даному документі немає посади особи, яка її видала, її підпис, її печатки. Але як же ж ми перевіримо легітимність даного документа? На даному документі є унікальний ідентифікатор, який складається з 10 цифр. І це установа, яка вимагає від підприємця чи від підприємства даний документ, вона в вільному доступі до єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, вводячи оцей 10-значний унікальний ідентифікатор, може перевірити його легітимність. Але в даному випадку варто зважати на такий аргумент. Якщо в єдиному державному реєстрі внесені зміни про фізичну особу або про юридичну особу, то цей документ вже є недійсний. Тому потрібно виготовляти новий документ, знову ж таки проплачуючи. Переваги цього документу в тому, що його можна використовувати багаторазово. Тобто ми... Тут вже можна ксерокопію зробити, так? Тут не те, що ксерокопію можна зробити. Тут можна неодноразово його видруковувати з реєстру протягом року, не сплачуючи коштів. Тому що згідно, знову ж таки, наказу міністра, документ про порядок надання відомостей з реєстру, документи один рік. Якісь формовані, зберігаються один рік. А надалі лише зберігається інформація про те, що вони виготовлялися. Ви один раз сплачуєте адміністративний збір,
заповнюєте в електронному кабінеті відповідну форму за певними реквізитами і протягом 30-40 секунд, а якщо там розширений витяг, то не більше, ніж 5 хвилин, не виходячи зі свого дому чи свого офісного приміщення, маючи доступ до інтернету, ви отримаєте абсолютно легітимний документ. Тобто це є взаємовигідна співпраця між державним реєстратором і громадянином, тому що громадянин не наносить візит до державного реєстратора. Можливо, навіть коли є велике скупчення заявників, не стоїть в черзі, не ходить у відділення зв'язку, поштове відділення, в банк оплачує, він це все може зробити, ввівши навіть номер своєї зарплатної картки. Тобто, скажіть, це ми заходимо на сайт Міністерства юстиції, так? На оновлений сайт. New.news.gov.ua. На оновлений сайт Міністерства юстиції. На головній сторінці є рубрика «Онлайн-сервіси». Ми заходимо, і там в залежності від того, яку нам інформацію потрібно, про фізичну особу чи про юридичну особу, там є певні розділи, ми їх заповнюємо. Ми вводимо реквізити своєї карточки, ми їх проплачуємо, формується витяг. Нам приходить код, ми його вводимо, формується витяг, ми його роздруковуємо. Тобто все безпечно, ніхто зайвий не може скористатися моєю інформацією і такий документ про моє підприємство взяти з інтернету інша людина. Тобто, розумієте, ступінь безпеки. Завдяки цьому унікальному ідентифікатору. Завдяки цьому досягається такий результат. На початку запровадження цього онлайн-сервісу були деякі проблеми, які пов'язані з тим, що заявники в цю онлайн-форму, можливо, неправильно вводили символи, деякі знаки, тире, наприклад, відрізняються від дефісу. Тобто це все ми ж, коли державний реєстратор це робив, він розумів, що це та сама юридична особа, наприклад, чи фізична особа-підприємець. Реєстр цього не розуміє. У зв'язку з цим ми рекомендуємо особам, які хочуть скористатися онлайн-сервісом, щоб вони зайшли на безкоштовну версію і шляхом копіювання перенесли відповідні розділи з єдиного державного реєстру у цю форму електронну і тоді без проблем отримали. Переді мною є взірець, який, скажімо, сформований буквально за 30 секунд. За допомогою цього електронного онлайн-сервісу які документи можна отримати? Можна отримати виписку з державного реєстру, витяг з державного реєстру, довідку з державного реєстру і витяг про відокремлений підрозділ. То це все, що стосується приватних підприємців, так і фізичних? Це відомості, про які ми зараз ведемо мову, відомості з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. А звичайно, тобто це вся інформація, яку можна отримати. Крім того, варто інформація те, що я не є підприємцем, що я не маю ніякого бізнесу, я можу отримати там? Так, шляхом заповнення довідки, форми для отримання довідки, ви отримаєте про те, що вам будуть надані відомості, що ви не зареєстровані як фізична особа-підприємець. Так, однозначно це можна зробити. Тобто жодних обмежень немає. Будь-яка фізична особа може отримати витяг і довідку і про себе, і про інші фізичні та юридичні особи. Є лише одне обмеження – виписку може отримати лише фізична особа щодо себе. По-іншому бути не може. Це прописано в наказі Мін'юсту про порядок отримання відомостей з реєстру. Також хотілося б окремо звернути увагу на отримання відомостей органами державної влади і органами місцевого самоврядування. 7 квітня набрав чинності порядок, був прийнятий порядок, який набрав чинності 22 травня. Згідно цього порядку, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, правоохоронні органи мають право в паперовому вигляді отримати відомості лише до 1 жовтня. З 1 жовтня вони будуть позбавлені можливості звернутися в паперовому вигляді до державного реєстратора і отримати дані відомості. У зв'язку з цим органам державної влади, місцевого самоврядування, правоохоронним органам потрібно долучитися до спеціального договору держателем реєстру є Мін'юст, відповідно укласти відповідний договір з держателем реєстру і отримати відомості. Це теж суттєво розвантажить роботу державних реєстраторів. Звертаю увагу, якщо фізичні особи надалі будуть мати право звертатися до державного реєстратора і в паперовому вигляді, але для зручності, звичайно, краще звертатися в електронному вигляді, то державні органи, органи місцевого самоврядування такої можливості
будуть позбавлені. Ми ж розуміємо, що не всі громадяни України і всі заявники мають доступ до інтернету. Якщо немає доступу до інтернету, то відповідно послугою даною скористатися неможливо. У зв'язку з тим громадяни не будуть позбавлені можливості звернутися за паперовим витягом, випискою, довідкою до державного реєстратора. Ну, от на сам кінець підсумуємо, які основні позитивні моменти ви бачите в електронній системі і реєстрації, так і отримання довідок. І чи є якісь небезпеки, що стосується безпеки? Жодних застережень з цього приводу немає. В нас, в державних реєстраторах, є певні застереження в громадян, яким важко зараз погодитись з тим, що документ, який без підпису, без печатки, є легітимним. Але насправді це так. З цього приводу є і роз'яснення Національного банку України, який дав роз'яснення всім банкам про те, що для відкриття рахунку приймати отакий документ, сформований онлайн. Якщо хтось в мене не захоче такий документ приймати, куди звертатися? Скажуть, недійсний чи ще щось? Міністерством юстиції України розроблено флаєр, який ми зараз розповсюджуємо і по всіх центрах надання адмінпослуг. І дякуючи вашому каналу, інформаційна стрічка теж є на вашому каналі з цього приводу, що такі документи є легітимними. Також в співпраці з Державною фіскальною службою такі флаєра будуть розміщені і в центрах обслуговування платників податків. Тобто ми щотижня узагальнюємо інформацію, скільки флаєрів ми розповсюдили, для того, щоб максимально роз'яснити громадянам про таку зручність для них в напрямку отримання відомостей з реєстру. На звороті цього флаєру є номер гарячої лінії і електронна пошта stop@minust.gov.ua, куди можна звертатися у випадку, якщо вам відмовляють в прийнятті такого документа, отриманого шляхом онлайн, без підпису і печатки. Ну, для глядачів скажу, що існує, можливо, мало хто знає, таке відоме агентство рейтингове Easy Business, так, яке дозволяє визначити країни за простотою реєстрації. Так, то Україна посідає, по-моєму, 75-те місце, але отакі нововведення матимуть, можливо, позитивні зрушення, і так, за оцінками Павла Петренка, дозволять нам посісти, ну, хоча б в місце в першій десятці. Тобто, що буде нам, нашим бізнесменам, легко працювати з документами. Завдяки закону про дерегуляцію, знову ж таки, якщо аналізуючи інтерв'ю Павла Дмитровича, то ми можемо піднятися в даному рейтингу на 20 позицій вище. Ну, сподіваємося, що так буде. Безперечно, найважливіше, щоб нашим підприємцям не лише було легко реєструватися і отримувати документи, а ще й легко працювати, так і податкове навантаження, щоб було менше і менше перевірок, тому що, ну, бізнес – це рушійна сила економіки. Ну, поки що ще діє мораторій до 1 липня на перевірки. Ну що ж, дякую, що були гостем нашої студії. Це була програма «На часі». Прощаюся з вами до наступного тижня. Дякую, що були з нами. На все добре. Побачення.